Позаду мене Будапешт Лесло-Папа Арена, а це означає, що далі йтиметься про чемпіонат світу з карате. Тут змагаються більш ніж 1000 спортсменів з понад сотні країн світу. Серед них є українська збірна. Забіжу наперед і скажу, що наша команда тут не пасла задніх. А про їхні медалі і бої з нейтральними атлетами зараз дізнаємось там. Під час фіналів арена імені Ласло Папа заповнена вболівальниками. На свій бронзовий поєдинок виходить чернівчанин Валерій Чоботар. Його суперник – нейтральний атлет Едуард Гаспарян з Росії. На трибунах за Валерія вболівають колеги зі збірної. Україна! Україна! Капітан синьо-жовтих перемагає нейтрального Гаспаряна і приносить надважливу медалі, першу для збірної на цьому чемпіонаті. Замість поклону опоненту Валерій несамовито кричить «Слава Україні!». Це один із самих емоційних був фіналів. Для мене він був важливіший навіть, аніж фінал чемпіонату світу, тому що тут саме такий противник, якого потрібно було перемагати, і не можна було ні в якому випадку поступитись. За те, щоб спортсменів з Росії та Білорусі взагалі не було на чемпіонаті, боролась Українська федерація карате. Від себе зробили офіційну заяву від нашої Української федерації карате. Ми підняли це питання в черговий раз, тримали це як можна довше. Але їх все одно вирішили допустити. Всі наші заяви залишились проігноровані. Допускаючи спортсменів навіть з хорошими намірами, це є допомога Росії пропагандувати свій тероризм. Після бронзи Валерія Чоботаря ще одну медаль такого ж гатунку здобув Андрій Заплітний у поєдинку з американцем Томасом Скоттом. Така гарна нотка закінчення сезону, тому що перед цим у мене вже є золото чемпіонату Європи, золото європейських ігор. І безпосередньо тут в бронзовому фіналі мені вдалося зустрітися з панамериканським чемпіоном. Тобто зараз відбулася така битва континентів. І я дуже радий, що ми показали свою українську силу. Третій бронзовий фінал для України – поєдинок Анжеліки Терлюги. Її суперниця не вийшла на бій через травму коліна. Тож це була третя бронза для України. Проте це мало бути золото. Одеська каратистка – лідерка сезону у своїй ваговій категорії. Анжеліка виграла свій півфінал у болгарки Івет Горанової. Та через суддівську помилку із відліком часу їй довелось вийти на рематч. Там вона програла. 20 хвилин після поєдинку, коли я вже була повністю спустошена емоційно, коли я вже раділа, видавала інтерв'ю, переодяглася, мене просто кинули на середину татамі, середину бою, і сказали поєдинка, і сказали, а тепер ти програєш, іди і виграй ще раз. І добре, що я зібралась і прийшла сьогодні в зал, тому що в мене були такі думки взагалі не приходити. Цей світ, це мав бути мій світ. Ну, як мінімум, мій фінал. Львівська паракаратистка Каріна Айрапетян – чинна віце-чемпіонка Європи. У фіналі вона протистояла своїй постійній суперниці з Іспанії – Ізабель Фернандес. Для Ізабель це останній чемпіонат світу в кар'єрі. Вона припиняє виступати через погіршення стану здоров'я. Для мене вона може бути тільки прикладом. Хоча вона мій суперник, але я схиляю голову свою перед її професіоналізмом. Буду працювати над тим, щоб наступний чемпіонат світу я змогла виграти. Каріна здобула срібло і тепер має повний комплект медалей чемпіонату світу – золото, срібло і бронзу. Загалом на чемпіонаті українська збірна здобула 3 бронзові медалі. Попереднього разу на світовій першості у синьо-жовтих були 2 бронзи і срібло. Алла Васьковська, програма «Очі».